чи залишити вдома? Таке запитання зараз бентежить чи не всіх батьків. Тим часом у департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради проводять опитування стосовно форми навчання. Дніпряни поки голосують, але ми вже зараз можемо дізнатися їхні думки. Відповіді від наших народних експертів. Якщо таке ж буде, то я думаю, що дистанційка – це оптимальний варіант. Ну, страшно дітей відпускати. Надо ж контроль, постійно контроль, тому що, самі розумієте, якщо не провіряти, і дитина так швиденько все поробила, і все, і бігом гуляти. Звісно, коли в школі, то це набагато краще. Навіть не знаю. На жаль, не можу вам на це відповісти. Якщо це буде дистанційно, тобто на відстані, то це обмежує дітей у спілкуванні у цьому віці. Тобто якісь знання можна отримати онлайн, але частина дитинства – це людина, вона істота соціальна. Тобто це все закладається, якісь там спілкування з дітьми, це все закладається на якомусь рангу всім із дитинства. Я думаю, що не потрібно. На жаль, в нашому місті немає бомбосховищ ніяких. Я б хотіла, щоб він офлайн займався. Наша школа знаходиться біля нашого будинку, і я не думаю, що це якось більш небезпечно, ніж те, що він буде вдома. Дома не розбалені, в телефонах сидять. Іграються, матюкаються. Ну, це ненормально. В школі дисципліна. Я думаю, що, мабуть, все-таки стоїть, тому що образування, як би вона не сложилася, ну, повинні для цього бути якісь обов'язкові умови. Вот, тогда дети смогут пойти спокойно в школу, потому что дистанционное, как показала практика за год, то дистанционное образование, дети то слушают, то не слушают. Потрібно діткам спілкуватися між собою, і потрібно, щоб існувало живе навчання, тобто педагог і дитина, прямий контакт, а не дистанційний. Це зараз дуже важливо, тобто ця методика є дійсною. А онлайн – це онлайн. Дітки пограються. І все. І знання не відкладуться в той формі, в якій вони потрібні відкластися.